28 учнів Житомира перемогли на міському та обласному етапах всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Юлія Глущенка, учениця 11 класу 21-го ліцею, отримала диплом першого ступеня. Дівчина говорить, протягом року досліджувала тему «Гендерні аспекти змісту колискових пісень». Ця тема дуже актуальна в наш час, тому що сучасні батьки недооцінюють виховне та пізнавальне значення фольклору та колискових пісень, зокрема, а саме під впливом колисанок у дитини виховується любов до природи, батьківщини, повага до старших. Саме так поступово у ненав'язливій формі відбувається перше усвідомлення національної приналежності, тому нині в умовах військової агресії Російської Федерації значення жанру колискової пісні набуває особливої актуальності. Леся Кухарська, наукова керівниця Юлії Глущенко, говорить, що завдання вчителів сьогодні – це підтримувати ініціативи учнів. Тому вони би не обирали кожного року нову, вона завжди є важливою, оскільки ініціатива йде саме від учнів. Так, бо набагато складніше працювати, коли ти нав'язуєш щось своє, своє бачення. Але коли тобі саме пропонує дитина, так, то завдання нас – це її підтримати, наставити, допомогти, десь направити певним чином. Від успіху власних вихованців ти отримаєш невимовне бажання далі працювати в цьому напрямку. Валентин Арендарчук, директор департаменту освіти міської ради, каже, за свої досягнення обдаровані діти отримали загалом 38 тисяч гривень з міського бюджету. За третє місце – 1000 гривень, за друге – 1250 і за перше місце – 1500 гривень. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.